Сумській області виповнилося 85 років. Ювілейну дату сумчан запросив до себе колектив Сумської обласної філармонії. Вхід вільний. На сцені танці, музика, спів. Кожен вихід ведучих на сцену – розповідь про видатних митців, спортсменів, науковців, людей, які своїм трудом возвеличували Сумщину. Край, який славний своїми людьми, які будували, вирощували хліб, розвивали промисловість, співали пісень, захищали і продовжують захищати рідну країну. Сумщина – це героїчна історія козацтва, гетьманщини. А сьогодні вона є могутнім північним форпостом, який закрив собою Україну. Сумчани, шановні гості нашої Сумщини, хочу привітати для нашої рідної Сумщини, це велика знакова подія, але хочу нагадати, що у 22-му році була також знакова подія, коли 42 дні знаходилась наша Сумщина під окупацією, під рашистами. Тому завдяки воїнам ЗСУ, хлопцям з тероборони, хлопцям з ДФТГ, ми вигнали цю наволоч і сподіваюся, що цього більше не допустимо. А всіх нас закликаю працювати на нашу перемогу, донатити на ЗСУ, так що якщо разом ми сила, допомагати один одному, тоді буде все буде перемога. Тому завжди разом до перемоги, слава Україні! Сумщина – невід'ємна складова літописної та сучасної України. Це край історичних подій, неймовірних краєвидів, архітектурної спадщини, творчих і спортивних досягнень. І головне – щедрих, добрих і сміливих людей. Козакінів року, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце –